Спонсор показу – наша вода. Наші фільтри для нашої води. Генеральний партнер показу – торгова марка «Сатурн». Для дому на довгі роки. Доброго ранку або дня, кому як, в ефірі програма «Легко бути жінкою», в студії Геннадій Попенко та Христина Стебельська. Усім привіт, ми жінки кожного разу, кожного понеділка, дуже сумуємо за п'ятницею. І як тільки вона настає, ми кажемо, отак, тільки розпочали роботу, а вже п'ятниця. Тому не випадково ми мужчинам вам підказуємо, що жити треба так, ніби кожен день п'ятниця. А наші пращури казали, що те, що в п'ятницю зав'язали, не розв'язати. Напевно, тому греки зав'язали Гордіїв вузол саме у п'ятницю. Так, ну а що сьогодні за день? День народження в Національного банку України. Ми привітаємо чим? Напевно, золотими злитками, так? Ну, як ти розумієш, ми їх маємо дуже багато з тобою, так що обов'язково будемо вітати. А так, ще чим день визначний? Тим, що саме в цей день сьогодні винайшли перший вірус комп'ютерний. Навіщо він взагалі потрібен? Мені здається, що його створюють такі люди, як ніби виробник шин розкидає цвяхи на дорозі. Ну, я радий українцям не морочити собі голову тими вірусами. Я думаю, що мудрі, розумні комп'ютерщики з ним розберуться. А от те, що 8 жовтня був якраз день коронації князя Данила Галицького, я думаю, про це варто згадати. Правда, історики сперечаються, чи 8, чи в інший день. Але ми все-таки в цей день згадаємо. І ми вітаємо Людмилу Туришчеву, відому спортсменку, із днем народження, який сьогодні. Такими українськими жінками ми пишаємось. Ми, звичайно, пишаємось тим, що в нас найкраща новинарка. Ті новини, які вона знаходить, вони просто ідеальні. Отже, Тетяно, вам слово. Ідеальна Тетяна Гончарова, як приємно чути такі слова. Ідеальна добірка новин на сьогодні, на початок програми «Легко бути жінкою». Але я сьогодні не сама, а з письменником Максимом Кідруком. Отже, з ним незабаром почнемо розмову, бо він багато подорожує, багато пише цікавих книжок, а це дуже цікаво для нашої програми. Але хочу розпочати з новин. Дуже українська приємна новина, що у Полтаві, в студентському сквері, відкрили перший в Україні безкоштовний інтернет-парк. Ініціатором цього парку стала студентська рада. Вони звернулися до міської, до міського центру соціальних служб для молоді і сказали: шановні пани чиновники, це не дуже дорого коштує, будь ласка, студентам потрібен інтернет, адже це полегшує наше навчання. І ви тепер міська рада платитиме за інтернет у сквері лише 130 гривень, стоїть табличка і абсолютно сотні тисячі студентів можуть безкоштовно користуватися інтернетом. Тепер чиновники знають, можливо, вони знали до цього, що інтернет коштує надзвичайно дорого. Хочу нагадати, що позавчора померла геніальна людина від тривалої хвороби Стів Джобс, засновник, зокрема, оцього макбуку і засновник компанії Apple. Так от зараз в інтернеті з'явилося багато цитат про життя, висновки його про життя. Він, пропонуємо зараз кілька найкращих. Він сказав, що комп'ютери – це як велосипеди, але для нашої свідомості. І також говорив про це, про своє життя, що Стів Джобс, Макс, ти, до речі, теж молода людина, він казав: у мене не було своєї кімнати. Я спав на підлозі, я здавав бутилки, пляшки з-під коли за 5 центів. Я ходив 7 міль пішки, щоб повечеряти раз на тиждень в храмі Крішнаїтів, безкоштовно наїстися до пуза. І я був найщасливішою людиною на світі. Це правда, справді сумно через його смерть, і вже одна та його промова в Стенфорді, ну, варта була того, що така людина жила. А от скажи мені, будь ласка, чому заможні люди, коли минає життя, вони згадують свої роки, коли дійсно вони були бідними? Ну, ти ж теж починав з чогось писати книжки, ти мріяв стати письменником. Так. Зараз твої книжки продаються. Так. Ти теж згадуєш ті часи, коли ти лише мріяв, щоб твоя книжка, давай, до речі, її покажемо. Бо то справді часи, бо тоді тебе якраз оточують люди, які тебе цінують таким, яким ти є. Не за твої статки, не за твою популярність, не за твої книги, там, тиражі або що. І це, ну, мабуть, що вони найважчі часи, але в певному розумінні вони найкращі. Однозначно. Якщо хочете книгу Максима, телефонуйте нам. Я кажу, Максим вже з'являвся в нашій програмі, чому його постійно запрошуємо? Людина є носієм знань про весь світ і пише цікаві книжки про подорожі. Хочете книгу Максима Кідрука на віження? Телефонуйте нам прямо зараз. Остання подорож була куди? Боже, остання була в Нову Зеландію. Так. Так. Ви їздили туди з поліційником Сергієм Притулом? Ні, я їздив сам, але цю подорож організовував Сергій Притула. Це була навіть не подорож, а просто акція-відповідь новозеландській радіостудії, яка організувала конкурс «Вигри дружину в Україні». Так, тоді нагадаємо про цю ситуацію. Радіостанція новозеландська організувала конкурс, розмістила купу фотографій українських дівчат в інтернеті і пропонувала новозеландським радіослухачам просто виграти якусь дівчину і просто з нею якось порозважатися. Тому Максим відреагував на це наступним чином. І що ж ти зробив новозеландській радіостанції? Трошки була ще не в тому, суть в тому, що вони пропонували переліт і проживання, і ескорт-агентство забезпечувало цьому хлопчику, дівчину
нову дівчину кожного вечора. А, навіть кожного вечора нова так. дівчина. Так. Що ми зробили з Сергієм Притулом, там було багато різних акцій, я потрапив до них і в ефір, і заніс скаргу в їхній наглядовий орган, але основне це те, що я розклеїв плакати такого просвітницького змісту, де дівчинка тримає в руках в одній руці закривавлений серп, а в іншій відірвані чоловічі гонади. От. І, скільки плакатиків розклеїв? Їх було 200, але я за ніч розклеїв 150, я вже повставили всі з них, решту я розкидав вже перед самою радіостудією. Бо написано, що Грек, ми тебе чекаємо, спробуй виграти дружину знову. Ага, от бачите, лише 150 плакатів, які встиг Максим роздати, але все одно впевнена на когось, на якогось чоловіка новозеландського не вплинули, що він не ставився так вже легковажно до українських жінок. Я нагадую, що спонсор нашої програми «Фільтри наша вода», наші фільтри для нашої води, і передаю слово Христині та Геннадію. Спасибі, Тетяно. Так, українські жінки найкраще в їх оточенні я і знаходжусь. Якщо ми продовжуємо, до речі, тему про дні народження, ми хотіли б цю тему дотягнути і до торгівельної марки «Сатурн», бо саме від неї таке запитання. Коли день народження українського телебачення? Шановні, якщо ви знаєте відповідь на це питання, дзвоніть до нас в студію 483-4420 і отримайте тостер від торгівельної марки «Сатурн». Сподіваюсь, домовились. Ще в нас є квитки на Володимира Ткаченка в арену. 7 числа, так. І на гурт «Фльор» від агенції «Перехрестя». Якщо ви любите цей гурт, дзвоніть там 483-4420. Отже, коли день народження українського телебачення 483-4420, а ще той, хто поставить дуже цікаве запитання, можливо, розкаже якусь свою цікаву історію, він вже є гостем отого прекрасного, веселого бенефісу народних артистів України Володимира Данильця і Володимира Мойсеєнка. Запрошення на дві особи. Ви уявляєте, Палац Україна 25 жовтня 19:00. Море музики, сміху і море радості. А я встаю. І встаю для того, щоб показати черговий подарунок, якщо ми говоримо про подарунки. Це подарунок, який мені дарувала моя дружина. І... От найкраще зі спини, зі спини. Погляньте, який це красивий бичок, баранчик, чи волик. Волик. Кличка. Волик. Я зізнаюся, що сьогодні зранку дівчата із Геннадієм фотографуються, мацають його, не дають йому проходу, беруть автографи. І все це зачарування завдяки ідеї чудової, вишуканої, геніальної жінки, дизайнера Олесі Теліженко. Вітаємо вас. І студія все вітаємо. Вітаємо сердечно Олесю. Це, власне, жінка із такого славного родоводу, з вишуканим смаком. Людина, яка робить унікальні чудові моделі. І в них, звичайно, чимало є отакого українського, народного, такого пошукового. Але... Зрештою, раз ми про подарунки. Ти хотів щось запитати. Так, я хотів запитати Олесю. Я дуже вас люблю, вашу творчість, і я б з задоволенням сходив би на ваші покази, на Ukrainian Fashion Week, наприклад, так? Але вас там немає. Чому? Ну, тому що, крім Ukrainian Fashion Week, є життя ціле, насичене великими справами. Я його дуже люблю, шаную, але насправді просто зараз займаюся такими справами, які необхідно зробити, які не є на вершині айсбергу, наприклад, але які обов'язково... Я думаю, що ви та жінка, яка себе поважає, до кожного показу дуже серйозно готується. Ну, якщо ми бачимо від вас подарунок тут в студії, то все-таки зізнайтеся, чи ви любите дарувати подарунки? Які подарунки ви даруєте? Які пригоди, історії у вас траплялися в житті з подарунками? Взагалі дуже. Я просто обожнюю дарувати друзям подарунки і рідним. І взагалі, коли буває, ходжу по магазину або по якомусь ярмарку і бачу річ, я ж зразу уявляю, для якої це людини. Коли купую, просто щаслива і не чекаю дня народження чи якоїсь особливої події, я просто купую і потім дарую цій людині. Чи якась кумедна історія? А може просто цікава життєва історія з подарунком вашим? Смішна історія. Трошки не той розмір, але не страшно. Кумедна історія склалася так. Мого тата і його друга, наприклад, так було. Тато збирався на день народження до свого друга, художника в Черкасах. Думаю, ну що йому подарувати? Таке, але татко такий дуже з гумором. Каже, напевно, подаруємо папугу. Дарує папугу, і той в шоці. Такий, на що мені папуга? Я художник там. А ти, ну,
таке. Добре, такий. Той запам'ятав, думаю, ну нічого, буде в тебе день народження, я теж щось таке подарую. Подарував таткові гітару. Татко такий теж гітара, художник, ну там пензлі, полотно і так далі, це ще потрібно. І лежала та гітара 20 років на шасі. І потім, поки я не додумалася, мені так вже шкода її стало. Я захотіла грати на гітарі, пожаліла гітару. Все ж таки знадобилося. Шановні, на жаль, зараз мистецтво подарування подарунків перетворилося на захламлення своєї квартири. На жаль. Але є люди, які вміють дарувати подарунки. Коротше, все про це в нашому сюжеті. Подарунок на день народження – своєрідне дзеркало, в якому відображаються стосунки між людьми. Не варто дарувати косметичні засоби та предмети гігієни, бо ви навряд чи вгадаєте колір помади або аромат. Не рекомендують дарувати і домашніх тварин, навіть найсимпатичніших. Проте, якщо ви вирішили це зробити, обов'язково спитайте дозволу у майбутнього хазяїна тваринки. Чи можна дарувати гроші? Безперечно, це найпрактичніший дарунок. Не маєте багато грошей? Не засмучуйтесь. Можна об'єднатися і подарувати один подарунок на двох. Або ж квіти. Вони завжди доречні. Даруйте не лише жінкам, а й літнім чоловікам або начальнику. Молодим чоловікам не прийнято дарувати. А якщо ви відправляєте квіти з доставкою, то обов'язково вкладіть листівку із підписом. За правилами етикету, отримавши подарунок, перш за все треба подякувати і одразу розгорнути. Якщо подарована річ вам не подобається, не показуйте свого незадоволення. Щоб вгадати з подарунком, у всьому світі давно практикують так звані подарунки на замовлення. Тобто, іменинник напередодні свята складає список бажаних подарунків, а разом із запрошенням на день народження ви отримуєте цей список. Іменинник позбавлений небажаних подарунків, а ви проблем, що подарувати. Наша гостя – дизайнер стилю етнокутюр, разом з нами в товаристві. Спілкуємося в перервах, дуже цікаво. І я все-таки наполягаю на тому, що жінки, от у мене в Галичині, вони дуже дбають про своїх чоловіків, вони їх красиво одягають. Не тільки вишиванки, вони їх роблять елегантними. І я хочу зробити зауваження жінкам Центральної Східної України. Дбайте про своїх чоловіків і не переживайте, що вони такі гарні, як сьогодні Геннадій, від вас втечуть. А от, Олесю, ви якось мандруєте, ви вивчаєте, як жінки люблять своїх чоловіків? Ну, звичайно, і тому недаремно я зробила свою останню колекцію, яка називається «Дикий простір», і відсотків 80 я присвятила просто чоловікам на їхню підтримку, для того, щоб вони були гарними, творчими, особливими і українськими, перш за все. Олеся, так. У нас є дзвіночок, я сподіваюся, ця людина теж хоче запитати щодо вашої творчості, своє питання. Альо, ми вас чуємо? Оло? Ульо? А може людина хоче виграти наш приз? Ну, згадати про день народження телебачення? Телефонуйте 483-44-00. Ви будете до нас говорити чи ні? Алло. Ми вас чуємо. Там доброго ранку. Представтеся, алло. Будь ласка. Чуємо. Дуже гарно чуємо. У вас чарівний голос. Говоріть, давайте. Доброго раночку. Хто ви, звідки, ми вас чуємо, говоріть. Давайте. Добрий день. Добрий. Мене звати Ніна. Чудово. Телефоную я з Вінниці. І правильно робите. І... Алло. Так, ви Ніна з Вінниці, і ви хочете нам задати запитання про... Алло? Про алло? Ви мене чуєте? Ми вас добре чуємо. Ми вас дуже добре чуємо. Я хочу відповісти на питання. Прошу. Давайте відповідайте. День народження українського телебачення 16 листопада, наскільки я пам'ятаю. Браво! Ніно! Буде 60 років в цьому році. От ми вас на це святкування і запрошуємо, тому що перший національний іменинник, буде дуже гарна імпреза, і ви багато чого гарного побачите в ефірі. Ніно, ми даруємо вам тостер від торгівельної марки «Сатурн». Хай ваші всі сніданки будуть смачними і легкими. Так, ну а ми переходимо до Олеся, до знову нашого спілкування. Я хотів би запитати, ця колекція, я чув, яка присвячена чоловікам на 60%, да? Вона створена для того, щоб підтримати чи захистити чоловіків. Так? Ну, це і підтримка, і своєрідний захист, тому що я брала старовинні українські орнаменти з рушників, там, з сорочок, які мають оберегову функцію. І коли вони є, це не просто так. Ми вкладаємо величезний зміст, коли робимо такі речі. І з людьми такі дивовижні, гарні, ну, події відбуваються, і вони просто...
просто... Тобто потім... ви підказуєте жінкам, що наші чоловіки не є такі ні риба, ні м'ясо. Наші чоловіки вольові. Вольові, але інколи треба їм допомогти. Вони впевнені. Я в Олесіній сорочці. Вони мудрі. Я в Олесіній сорочці. Одружився. Для мене це найкраще чоловіки, похвала, найкраще проблеми із другою половиночкою. Не забувайте, що є такі чарівні, магічні сорочки, які допомагають знайти даму серця. Ми дякуємо Олесі Тиліженко. Дякую. Переходимо далі до кухні, бо мені здається, мене аж руки сверблять зробити вам смачний помаранчевий сік. А, я думала, що з гарбуза, не здивував. Ну, але все-таки я покуштую. О, дякую вам. Є на світі фрукти, які називають дарами сонця. Один з таких – апельсин. Цей фрукт з'явився в Європі лише на початку 16 століття і міцно зайняв позицію кращого лікаря. Апельсини рекомендують для профілактики і лікування гіповітамінозів, захворювань печінки, серця і судин, а також обміну речовин. Багаті апельсини на аскорбінову кислоту. Одним фруктом можна забезпечити і її денну норму. Після з'їдання апельсина людина почувається ситою протягом 4 годин, тому це дуже вигідний продукт для тих, хто дотримуються дієти. Шановні, поки я тут на кухні, хочу вам сказати про найкращі рецепти, які ви можете нам надсилати або на Фейсбук, або на електронну нашу скриньку, адреса зараз на екрані. Найкращі рецепти потрапляють до нас в студію, з найкращих рецептів ми обираємо найкращі, він отримує призи торговельної марки «Сатурн». Сподіваюсь, ви почули, зрозуміли. Також в студії стоїть скутер «Гроз», який теж можна чудово виграти, якщо купувати продукцію «Сатурн», брати корінець, дивитися, яка там адреса, на ту адресу надсилати листа або дзвонити за телефоном, який гарячі лінії, які є зараз на екрані. Ну а ми поки що готуємо помаранчевий сік. Готуємо разом із дієтологом Борисом Скачко. Борис, я вас вітаю. Добре. Так, Борисе, скажіть, будь ласка, помаранчевий сік зранку взагалі пити можна? Мені здається, він надто гострий такий, знаєте, може подразнити шлунок, ні? Ну, по большому счету, звісно, да, все-таки там є кислоти, які на вході в організм будуть роздражати желудок. Но обов'язкове условие для того, щоб всі соки використовувалися по назначенню, тобто працювали найбільш ефективно і активно активували обмін веществ, вони повинні йти натощак. Якщо сок йде після їжі, то він буде стояти в черзі, поки їжа не перевариться. Ви останній, я останній. Скажіть, будь ласка, а можна розбавляти сік водою, якщо шлунку здається, що надто гостро зараз приймається сік, да? Можна розбавляти водою? Я би лучше за соком запустив би мед сладкий, щоб витолкнути сок побыстрее з желудка. Угу. Коли ви розбавляєте водою, звісно, причому, кстати, у вас хороший, ви хорошо вибрали апельсини, шкурка чиста, шкурка плотна, то есть это говорит о том, що апельсини, ну, скажем так, первой свежести. Они недолго лежали, і сочная мякоть. Так, Борис, я зараз спробую вперше на цій сіковижималці торгівельної марки «Сатурн» зробити помаранчевий сік. Я сподіваюся, в мене вийде. Ви ну, якщо це не технічні апельсини, то там нет косточок. І буде хорошо. Тому що технічний варіант буде хуже, звісно. Так, ну, чудно, сок тече, да. Хотілося б запитати щодо от класичного американського сніданку, в якому є помаранчевий сік. Тож, там є тости, там є кава, там є сік. Як ви ставитесь до такого виду сніданку, коли плохо. Все намішано? Плохо. Чому? Сок – це хорошо, але після цього повинен йти не тост, не углеводи фактично, а все-таки білкова піща. Посмотрите на американців. Ну, шутять, що всіх своїх худощавих вони зняли в фільмах, а остальні остались за кадром. Чому? Углеводистий і в апельсине много углеводов, и тост – это углеводы. Нужен какой-то белковый продукт, который пойдет за соком. А сок будет работать как аперитив. Он активирует обмен веществ и улучшит пищеварение тех продуктов переваривания, которые пойдут за следом. Я сподіваюсь, пані Христина ще сьогодні не снідала, бо саме для Христинки я хотів би цей сік запрезентувати. Борис, я вам дуже дякую. Насправді, дуже добре, що Борис до нас в студію прийшов, його відразу оточили всі наші дівчата і всі питання йому позадавали. Так, ну а поки увага, будь ласка, на екрани, бо чергова порція цікавої інформації для вас. Отож, ранок майбутнього. Прокидаємося, як і раніше, під будильник. Проте вимикаємо його силою думки і прямуємо у ванну.
Там з нами доброзичливо вітається дзеркало. Нагадує нам наші плани на сьогодні та ділиться поточними новинами у світі. Далі прямуємо до нашої наділеної інтелектом кухні. У холодильника замовляємо улюблений сніданок та вмощуємося пити каву, як тільки чашка повідомить нам, що вона достатньо охолола. Коли зі сніданком розібрались, сідаємо в машину та летимо на роботу. А на роботі все, як завжди, сміяться, дискусії і купа комп'ютерних завдань. От лише комп'ютери тепер не на столі, а прямо у ньому. А замість клавіатури та мишки – власні пальці. Коли ж робочий день підходить до завершення, так і кортить пошвидше побачити близьких. Отож, беремо телефон і робимо відеодзвінок. За розмовами не щулися, як уже настав вечір. Можна і в кафе, хоча навіщо? Розумний будинок зробить потрібну атмосферу сам, та ще й замовить для вас вино. А ви лише виберіть яке та розрахуйтеся, залишивши відбиток пальця. Релакс ще той, однак чогось не вистачає. Може природи? Але і її можна організувати у розумному домі. Або ж на його дагу. Місце для неї завжди знайдеться. Головне його шукати. З вами знову «Легкі новини» і Тетяна Гончарова. Я нагадую, що триває наша розмова з письменником та мандрівником Максимом Кідруком, майже як вірш Максима. Зараз інформація пов'язана, власне, з письменницькою діяльністю, адже у вересні на Львівському форумі оголосили про те, що починається прийом номінацій на премію «Книга року BBC-2011». В минулому році, в вересні, було це оголошено. Вже рік збирали претендентів, і 10 жовтня прийом матеріалів закінчується. Власне, слід сказати, що премія року BBC вручається українським письменником з 2005 року. Минулоріч став переможцем Сергій Жадан, ми про нього нещодавно говорили. В 2009-му переможцем став Іздрик з книгою «Таке». До речі, у 2009 році лауреатом іншої премії «Коронація слова» став Максим Кідрук. Максим, давай розкажемо глядачам, бо всі думають, ой, стільки у нас номінацій, коронації існує, але все-таки є «Коронація слова», куди автори подають без імені свої анонімно, книжки. Абсолютно. Анонімно. Так. Це тішить тебе, як письменника, чи краще, щоб ім'я стояло? От BBC – це зовсім іншого кшталту конкурс. Тобто, розкажи про різницю, так. Різниця в тому, що туди подають видавництва, уже видані книжки, і як не крути, все одно ім'я впливає на журі. От, ім'я чи все-таки ринок? Журі вже розуміє, якщо Жадан продався, то, напевно, він стає переможцем. Я думаю, тут все-таки більше ім'я. Ім'я впливає. Я думаю, що ринок впливає навіть більше на коронацію, посередково на мається на мазі. На коронацію подається все анонімно, відсилає будь-хто свої рукописи, тобто там на два порядки, здається, навіть відрізняється кількість прийнятих до розгляду як рукописів, ніж у книги року BBC. От, і плюс повна анонімність. Коли я посилав, я особисто був абсолютно не впевнений в тому, що я не виграю його, бо в мене був неформатний роман, от, і мене фактично примусили його послати. І коли я виграв, я був дуже здивований, і це для мене особисто стало... Скільки ти грошей виграв, яка була премія? Друга премія того року була 10 тисяч гривень. Це було 2009 року. Хто тебе підтримує зараз? Зараз видавництво, вони готові видавати Максима Кідрука, чи це складний тернистий шлях і завжди доводиться стукати? Видайте мене, не хочу за власний кошт. Ні, я ніколи не видавав книжки за власний кошт, вони самі видають. І що дало коронація слово, те, що це гарний старт для початківця. Тобто той шлях, який правило ти проходиш, поки тебе починають видавати, за рахунок коронації ти вилітаєш буквально за один день. Тобто ті видавництва, які відмовили моєму романові за півроку до того, через півроку після коронації вистрілили з чергу за тим самим рукописом. От. І зараз вже ніхто не підтримує, тобто просто я пишу романи, в мене є два видавці, я відсилаю рукопис, вони розглядають, вони його друкують. Так, все дуже цікава просто. Інформація. Чому запитала Максима про підтримку? Тому що нещодавно один китайський меценат на ім'я Фа Хуей вирішив підтримати дніпропетровського художника. Він перерахував йому певну суму грошей, але у нас українські чиновники сказали, ми не можемо прийняти ці гроші, бо ви вживаєте нецензурну лексику. Китаєць запитав, яку саме? Ви почули, як лунає його прізвище? Фа Хуей. І, власне, Хуей українським чиновникам і здалося нецензурним словом. Проте, власне, проблема була вирішена, і гроші дніпропетровський художник отримав, але мене особисто тішить ситуація, що китаєць якийсь знайшов в інтернеті художника і вирішив просто перерахувати йому гроші. Це надзвичайно приємно. Також є у мене ще інформація на цю пору. На сторінці віце-прем'єра-міністра України Бориса Колеснікова зараз всі наші політики сидять в інтернеті, пропагують себе через інтернет. Так от на сторінці Facebook Бориса
Бориса Колеснікова з'явилися перші зображення робіт українських майстрів номіналом 20 та 500 гривень. Поки що невідомо, скільки ці монети будуть коштувати, проте пообіцяли і більш дешевий варіант – 2 гривенники за 20 і 25 гривень, але їх макет поки що розробляється. Проте, якщо ви вболівальники і не маєте багато грошей, у вас є теж можливість придбати ті картинки тих місць, які підтримують Євро-2012 – Київ, Львів, Донецьк і Харков. Зараз ми маємо сюжет на продовження цієї теми. Увага, нумізмати! Національний банк країни збирається відчанити до Євро-2012 ювілейні монети номіналом 20 та 500 гривень. Ймовірно, вони будуть золота та срібла. До того ж, мати у своїй колекції їх зможуть лише справжні поціновувачі, так як орієнтовна вартість становитиме 20-25 тисяч гривень. За роки незалежності всього випущено близько 500 ювілейних монет. Вони різні. Деякі вишукані, а деякі суворі у своєму стилі. Виготовляють їх зазвичай у декількох варіантах із недорогоцінних металів за помірну ціну та із золота та срібла. Наші монети знають та цінують у всьому світі. Кращою та найоригінальнішою монетою 2010 року визна срібна монета «Українська писанка». Цікаво, що ви можете розплатитись такою монетою у супермаркеті. Вона має справжню грошову цінність, проте номінал умовний. Такі монети є засобом накопичення. Подарунки в нашій студії продовжуються. Отже, сік зроблений своїми руками, але з допомогою торгівельної марки «Сатурн». Христинко, тобі. Я дуже дякую, дуже дякую. А як ти вгадав, що я не снідала, слухай? Відчув. Я думаю, що краще пити апельсиновий сік, ніж рахувати калорії від вареників чи голубців. Я думаю, що це українкам краще. А ще якщо говорити про подарунки, ви можете зробити подарунок своїй коханій і, наприклад, запросити її на веселий концерт народних артистів Володимира Данилця та Володимира Мойсеєнка. Божечки, виговорив. Так, ну і поки хлопці оце показали, що вони з мене сміються, давайте приймемо дзвіночок глядача, який, сподіваюся, не буде з мене сміятися. Алло. Доброе утро. Доброго ранку. Я хочу сделать подарунок, только не своей коханій, а своїм коханим внучці і внуку. І правильно. Я сама з Дніпропетровської області, а вони у мене живуть в Києві. І я дуже хочу їм подарити білетики. І ще учитывая то, що у мене у внука 1 сентября родився син. Я стала прабабушкою. Прабабушка. Браво. Які подарунки вам давати? В арену на Ткаченка, на Володимира Ткаченка, чи від перехрестя, від перекрестка на Фльор? Що обирати? На кроликов. Білетики на кроликов, конечно. Як вас звуть? Аліна. Аліна, от 25 жовтня, 19.00, Палац Україна, бенефіс Володимира Данильця і Володимира Мойсеєнка. Ви вже там гості, тобто ваш син гість. Ну, а ми щодо... так мріяли, насправді, це лишити собі. Ну, та не будемо скупі, господи, що нам шкода. Та підемо за куліси, та і разом з операторами нашими постоїмо та й на тому кінець. Ну, відверто, я не раз отак собі думала, що бути... дружинами, оскільки наша програма називається «Легко бути жінкою», дружинами таких чоловіків-жартунів це не так легко. А легко бути вашими дружинами. Розкажіть. Вас ніколи вдома нема. Ви постійно виступаєте. Коли ви вдома маєте вихідний, у вас витворчі люди, у вас якісь мухи в голові. Ну, таракани, скажімо. Ні, ну, після гастролей приїжджаєш, треба поспати, треба трошки відійти від цього дурдому. Але я скажу вже скільки, 20 років ми повернулися, як ми з дружиною живемо, і всі ці 20 років ми зустрічаємось. Ага, тобто як побачення. У нас побачення вище. А я вам скажу, це так збоку може виглядати, що ви квартиранти, знаєте. Ви приїхали на квартиру, пожили, далі поїхали на концерт. Але ми дуже непогано платимо за квартиру. Якщо так, то я все-таки раджу, щоб було рівноправ'я не тільки в грошах. Я все-таки раджу, щоб жінки вам дарували дуже ціленаправлені подарунки. Щоб це була драбина, якою можна полізти і всі порохи постирати чи прикрутити. Крутити лампочку, щоб це була якась дрелька, і не одна. Таких подарунків у нас розповідають. День народження у мене, і мені дружина подарувала, не знаю, зараз розповідав тобі, чи розказував чи ні. То скажіть, да. Подарувала мені набор каструль. Ах, навіть так. Я дуже був. Ви згадали, як обґрунтували. Що ви корінний кухар. Я кажу, це як, щоб я тобі готував? Чи... Ні, Вова, що ти? Це от, смотри, який хороший набор. Здесь можна то приготувати, здесь то, здесь то. Здесь...
Я дуже зарадів. Володь, ви, народження. Володь, ви на її день народження подарували їй мисливську рушницю. Ні. А потім вона зробила... Компресор на машину. Це хороший подарунок. Так, зрозуміло. Це був вступ. Годину півтори вона... Інтригу протримала, так? Інтригу тримала і десь сміялась. Володимире, кажуть, Володимири, будемо казати так, кажуть, що вас зараз можна почути і побачити більш все ж таки в Москві, ніж в Києві, в Україні. На жаль. Кажуть, що вас вже називають не кролики, а знаєте, кроліки. Ні. А чого ви взагалі побував? Кажу, ви нікуди не перли. Не перли? Ми як жили тут, так і живемо. Володя, ти з якого року тут живеш в Києві? З 1963. А я за 1978 року тут живу, і нікуди ми не від'їжджали. Друга справа, що нас, ну, я не хочу там зараз щось сказати, нехороше, але нас більше запрошують на російське телебачення, аніж на своє рідне, дороге українське. Ні, не кажіть. От, ми таки похвалимося, що вчора на Першому національному відбулася прем'єра прекрасної гумористичної програми «Посмішка до колік від кроликів у рік кролика». Так що ми дуже дякуємо і сподіваємося, що це буде продовження. І ми з задоволенням. Я не бачив цієї програми. Вчора мені зателефонував наш шеф, і він перебіг, а я вже спав. Ти дивишся того? Я кажу, я сплю, завтра роботи багато. Включай, подивися. Я подивився 4 номери, Володю вже не будив, знаю, що він спав. І вам сподобалось? Ну, я тоді був такий крупний хлопчик. А ви знаєте, вам дуже легче грати роль жінки, можна тільки поспівчувати. От мені в програмі легко бути жінкою, все-таки цікаво, як це створювати образ жінки, ви ж мусите уникнути її філософію, а знати усі тонкощі гардеробу жіночого, а розуміти, скільки це коштує, це означає бути щедрим чоловіком. Я дуже люблю ходити з Володією, коли ми вибираємо в магазині оці тонкощі гардеробу. Це досить цікаво, коли ми заходимо в магазин і скажемо, а у вас є такі колготки? Так, ага. А ти який розмір? Це такі підійде. Так, дивимось, ні, не підійде. А нога 46. Ні, каже, а ви на кого підійде? На мене. Я все. Опа, так обережно. Тобто ви зрозуміли, як це непросто. Дуже непросто. Ми передамо слово зараз Тетяні Гончаровій, тому що в нашому ньюзрумі дуже цікаві новини. А після того повернемося до нас і поговоримо про ваш концерт. Yes. Спонсор нашої програми – фільтри «Наша вода». Наші фільтри для нашої води. Добре пити чисту воду і читати книжку Максима Кідрука. Доки я сиджу в очікуванні свого зіркового часу в ефірі програми «Легко бути жінкою». Нагадую, що ми сьогодні розігруємо цю книгу. Якщо не встигли нам зателефонувати, Максим Кідрук на Віженя, мандрівник та письменник, то пишіть нам на аккаунт Facebook і кажіть, хочу книжку Максима Кідрука, хочу дізнатися про його подорожі. А якщо хочете дізнатися про свіжі новини, це вже до мене, до Тетяни Гончарової. Так от у Львові не встигли на всі 100% підготуватися до Євро-2012, як узялися за інший грандіозний проєкт. Там вже думають про Білу Олімпіаду 2022. Так вам не почулося. Ту, яка відбудеться за 10 років. І от в український Куршавель хочуть перетворити львівську частину Карпат зі Славським і Тисовцем. Власне, на столицю Білої Олімпіади претендували також Івано-Франківщина з Буковелем і Закарпаттям, але ні, випередила їх Львівщина. Також хочу нагадати дуже цікаву інформацію для тих мамочок, які очікують на немовлят на початку цього року, адже з початку цього року українці мають, маленькі українці, новонароджені, будуть отримувати вже нові паспорти, біометричні. Це електронний чіп, на якому міститиметься вся інформація про людину. Наш рік народження, навіть наша кредитна історія, наші дані з групи крові, абсолютно всі. Чиновники кажуть, що це такий собі крок до безвізового режиму. Але, власне, нам лякатися з вами не треба. У нас паспорти звичайні, і їх міняти ми будемо лише, коли спливе термін дії. Також я знову хочу процитувати на цю пору в нашій програмі, нагадуємо в прямому ефірі, Стіва Джобса, якого не стало 2 дні тому, але що цікавого він говорив про телебачення, знайшла його цитату. Коли ти молодий і дивишся телевізор, то думаєш, всі телекомпанії змовилися і хочуть зробити усіх людей абсолютно тупими. Потім ти дорослішаєш і приходить розуміння, що люди самі цього хочуть. І це надзвичайно така думка, яка лякає.
І абсолютно не страшною є змова. Ти можеш застрелити тих, хто робить телебачення, ти можеш розпочати революцію, але страшно те, що змови жодної немає. Телекомпанії просто задовільняють попит глядача. Зараз на сьогодні легкі новини я закінчую. Хочу ще поділитися цікавою малесенькою інформацією. На російському радіо «Дядя Ваня» є програма «Легкі новини». Власне, ми не передирали назву, але просто, як пояснюють самі засновники цієї програми, що новини здавна були такою слав'янською забавою. Люди виходили на вулиці і ділилися новинами, як я зранку щоразу з вами. На сьогодні у мене все. Хочу нагадати, що спонсор нашої програми – фільтри «Наша вода». Наші фільтри для нашої води, а наша програма – для наших громадян, для наших співвітчизників. Передаю слово Геннадію та Христині. А у мене на сьогодні все. Хай вам щастить, насичених і гарних вихідних. Вміють жити, вміють сміятися. Два Володимири, Данилець і Моїсеєнко. Сьогодні вони гості нашої програми. Знову ж, доброго ранку. Доброго ранку. Ну, якщо ви такі веселі у своїй професії, я думаю, у вас пригод чимало вистачає, тому що отак крутитеся, як білка в колесі, жартуєте, жартуєте, але за жарти колись треба і сповідатися. І як ви тоді жартуєте з тими ворогами, яких ви собі наживаєте на сцені? Про яких пожартували? Ми вважаємо, що в нас ворогів нема, тому що ми працюємо чесно, ми ніколи, у нас таке є правило, ми нікого не ображаємо в своїх мініатюрах, в своїх номерах. Нікого не оскарбляємо. Да? У нас дуже багато, і в Росії дуже, зараз буквально позавчора ми повернулися з Татарстану, люди підходили після концерту і кажуть, ви знаєте, ми соскучились по доброму юмору. То есть нет какого-то издевательства, нет каких-то вот там пошлостей. Нема цинизма. Да, просто, да, якогось цинизма. Але якщо у нас є вороги, то у нас у нашому одному з перших номерів була така фраза: «Коме, а за успіх пили? Пили. А за молодих? Пили. А за наше здоров'я? Тричі. Ну тоді вип'ємо за те, щоб у наших ворогів в горлі пілля повиростала. Класика. Хлопці, скажіть, будь ласка, були якісь такі ситуації незручності з фанатами, от як нещодавно в Мадонни були, що їй не ті квіти подарували, і там таке почалося через ті квіти? Це страшна трагедія. У вас щось таке було? Хтось на вас ображався, щось ви не прийняли, якийсь подарунок? У нас була дуже неприємна ситуація в... Ми працювали влітку в Криму, і в Феодосії чомусь кожен зал виставляє охорони. Ми їздимо спокійно, без охорони, ми завжди кажемо, що ми там свої проблеми самі вирішимо. Ми досить дорослі хлопчики. Вони виставляють охорону чомусь, і чомусь охорона вирішила, що під час концерту нам не можна виносити квіти. А справа в тому, світло було направлено так, що ми працюємо в центрі сцени, що коїться тут по кутках, нам не видно абсолютно. І на нас дуже образились люди, ми вийшли вже після концерту, а нам а що ж ви цвіти не взяли? Ми, як не взяли? Ну, охрана ваша не пустила. Я, кого не пустила? Ну, там декілька чоловік пішло, просто сказав, що ми більше не прийдемо. А хтось стояв там ще, ми сказали, я прошу пробачення, ми просимо пробачення, якщо хтось нас дивиться, ми такого зробити не могли і ніколи такого не робимо. А от для того, щоб, не треба було вибачатися довго перед нашим слухачем і глядачем, який зараз нам телефонує у студію, доброго ранку, прошу, ми слухаємо ваше запитання. Доброго ранку. Здравствуйте. Доброго. Як вас звати? Звідки ви? Я Єлена із Києва. Кажіть далі. Я хочу сказати, що от в моїй сім'ї сміх присутствує завжди. Чувство юмора. У мене муж з великим чувством юмора. І це нас спасає як-то від плохого настроєння, від депресії. И сближает как-то нас. И вот я хочу сказать, что чувство юмора просто даже лекарство от старости. И вашим уважаемым гостям, я ихняя большая поклонница,
Спасибо. Вот, я хочу сказать, что вы не меняетесь. Вы всегда молодые, и что 10 лет назад были, что 15, и я очень рада и желаю вам больших-больших успехов. Як ви ще були не жонаті, то можна було навіть клини підбивати, розумієте, тут свах засилати. Дякуємо дуже щиро вам за гарне побажання. Спасибо. Отже, нагадуємо, що 25 жовтня о 19:00 прекрасний бенефіс народних артистів України Володимира Данильця і Володимира Мойсеєнка. 483-4400, дзвоніть нам і вигравайте квитки, якщо ми їх зараз не віддамо. Так. Віддамо, а якщо не віддамо, то нам пишуть на нашу електронну адресу, яку ви побачите на екрані, або на Фейсбук для програми «Легко бути жінкою». І всі призи віддамо там. Ну, поговоримо про концерт. Давай. Власне, чого очікувати? Яка буде програма? Програма, ми сподіваємося, що буде дуже цікава, дуже смішна і незвичайна навіть програма. Тому що ми будемо співати і з Меладзе, і з Сашою Маршалом. Там будуть дуже смішні номери. І браття Пономаренки, і Таїсія Повалій теж буде в гуморі. Тобто музиканти якось будуть задіяні в вашій репетиції? З гумором, так. Там буде незвичайні номери. Ну, така програма просто буде перший останній раз. Так, так, це робиться один раз. Ви кажете, будуть співати, але я знаю, що ви особисто пишете багато пісень. Так, і я, дякую, пишу, і в цьому році вийде диск з моїми піснями, аранжувальник Дмитро Гершинзон, мій любимий Дмитро Гершинзон, всі пісні зробив, аранжування зробив цей чоловік, прекрасний музикант, прекрасна людина. Вчора, до речі, була записана нова пісня, я її послухав, вже зробили її, дуже цікава пісня. Думаю, що заспіваю обов'язково на концерті, буде дві або три пісні мої, і, може, ще хто заспіває мої теж пісні. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви внесли отакий вранішній, гарний, життєвий, веселий настрій у українську студію Національного телеканалу. А от в п'ятницю завжди головне слово є «бажаю» чи «бажання», «побажати щось», тому що далі є субота, є вихідні, є неділя. Що ви побажаєте нашим глядачам? Ну, особливо, мабуть, жінкам. Ну, хочеться, щоб жінкам дійсно було легко в п'ятницю, в суботу, в неділю, щоб вони прокидалися, чоловік уже з підносом або біг, уже все накрито, уже все парує, вихолоняє. Будь ласка, вихолоняє, давай сніданок, обід, вечеря, все вже спасибі готове, давай, будь ласка. Улюбленим народним артистам. Квитки ми, напевно, віддамо нашій киянці, яка додзвонилась до нас, хай вона насолоджується, а ми пропонуємо насолоджуватись вам вихідними. Прощаємось з вами. Будьте здорові, щасливі. Всього найкращого. Спонсор показу «Наша вода». Наші фільтри для нашої води. Генеральний партнер показу – торгова марка «Сатурн». Для дому на довгі роки.